Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного. З вами Рефрен. Англійський письменник Джон Рональд Руел Толкін вклав у вуста свого героя Гобіта Більбо Бегінса такі слова. Небезпечна це справа, Фродо, виходити за поріг. Варто вийти на дорогу, і якщо даси волю ногам, невідомо, куди тебе занесе. Тож, я навіть не знаю, куди можуть сьогодні нас завести мандри Запоріжжям мистецьким, до яких відкриттів, але я впевнений, що буде цікаво. А в гості ми запросили запорізького колекціонера, мандрівника, зоолога Валерія Кемінова, який поділиться своїми неймовірними, а під час і моторошними історіями про пошуки пригод і артефактів. Тож, поїхали! А розпочнемо ми з розповіді про ще одного мандрівника, людину, яка живе у стилі рок-н-рол і вміє перетворювати слова на справжню музику. Це я про рівненського поета Андрія Пєрмякова, який нещодавно завітав до Запоріжжя із презентацією своєї нової збірки поезії. Докладніше дивіться у нашому сюжеті. Мій джаз. В театрі чи в джазі і долі, і п'єси. Свої королі, трубадури, принцеси. І кожна із п'єс вибухає, як вперше мій джаз. Це відвертий життєвий джемсейшн. З такого откровення в Центрі мистецтв «Арт-простір» розпочалася презентація книги відомого рівненського поета Андрія Пермякова. Збірка має назву «Любов, рок-н-рол і В» – це вже третя збірка автора. Працював над нею понад 2 роки. За жанром, як визначив сам автор, це моновистава – книга-буфонада, поетична та музична книга відчуття життя. Книжка незвична. Дуже така нешаблонна. Всі питають, що таке «в». «В» – це і весна. Весна, до речі, я так подумав, весна – це шана магнітофону «Весна» в місті Запоріжжя. Весна, вона, війна, вірші, вікторі, ві, мені сказали, ля ві, французькою, навіть ля віта. Дуже багато значень у букву «В», і всі вони там помістились. В збірці на 99 сторінок зібрані оригінальні вірші поета, присвячені життю, коханню, подіям та речам, що хвилюють автора. Також до книги увійшли переклади відомих рок-хітів – гуртів The Beatles, The Animals, Pink Floyd, які ніби доповнюють та продовжують думку автора. Перекладами я став займатися десь в році 14-13-му, я так собі розвивав українську мову собі. А звідки така любов взагалі до року? Ну, я виріс на цій музиці, тому і вважаю, що це правильно. А найулюбленіший ваш гурт саме рок? Це тяжко сказати, я думаю, що певно це Led Zeppelin. І в мене нема перекладів Led Zeppelin, тому що я якось не міг дійти до Led Zeppelin. Також на сторінках збірки можна зустріти коментарі спогади поета, яким чином народжувалися вірші. О, мама, скажи своїм дітям, життя цінувати своє, шлях злий для мій не повторити, у домі, де сонце встає. Знаєте таку пісню, яка називається «Дом восходящого сонця» гурту «Animals», тут переклад йде, а якраз, якщо шансон, то буде такий російський аналог пісні, називається «Постой, паровоз, не стучіть, як я сказав». І це насправді так воно і є. Президент громадської організації «Центр мистецтв «Арт-простір» Ігор Гармаш знайомий із творчістю Андрія Пермякова ще з 2017 року, коли у Запоріжжі вперше провели фестиваль «Let it Beatles» – фестиваль бітломанів. Тоді, за словами пана Ігора, поет вразив запоріжан своїм артистичним декламуванням поезії. Андрій Пермяков – це харизматична дуже людина, письменник, поет, громадський діяч, актор, просто вразив усіх декламуванням там такого цілої поеми. Це мой джаз, він такому, знаєте, такому стилі Маяковського, такого, наскільки яскраво це робив, що запам'ятався, дуже полюбився запоріжцям.
І сьогодні нам вдалося його висмикнути. Я знаю Андрія як людину, яка багато подорожувала. В нього дуже такий багатий життєвий досвід. І він дуже вміє розповідати історії, такі, знаєте, от життєві, як от сидять люди, спілкуються між собою. Він дуже душевно це все подає. Ця книжка мені подобається тим, що вона дуже жива, вона про і нас з вами, і про сучасну епоху, і про епоху перебудови, яка, власне, зараз чимось повторюється. Це є певним чином такий злам часу, ніби перебудова, яка є в цьому. І ностальгія за певними часами, коли припадала на молодість, юність, скажімо так, точніше, автора. І є співзвучність з сучасними часами якраз. Ну, дуже багато в ній є еклектики. Окрім Запоріжжя, Андрій Пермяков вже презентував свою книгу «Любов, рок-н-рол і В» в Одесі, Миколаєві, Львові. Далі автор планує завітати до Києва, Рівного, Івано-Франківська та Дніпра. Вдаримо джазом, ми вдаримо джазом. Сьогодні в гості до програми «Рефрен» запросили Валерія Кемінова, запорізького колекціонера, мандрівника, зоолога. Добрий день, Валерію. Доброго дня. Сьогодні ви нашу студію просто на музей, на виставку перетворили. І нашим глядачам, я думаю, буде цікаво, що нещодавно до свого ювілею ви відкрили дві експозиції. Це у художньому музеї «Дива природи» і «Магія масок». Так. Скажу чесно, відчуття таке, ніби спілкуюся з Індіаною Джонсом. Давайте почнемо з такого питання. Чи ви подорожуєте, щоб збирати колекції, чи навпаки, колекції збираються у подорожах? Ви в першу чергу колекціонер чи мандрівник? Мандрівник, мабуть. І кожна поїздка супроводжувалась привезенням масок, мушлі, коралів або метеликів, які я сам ловив, ниряв в морську пучину, доставав мушлі, корали, і таким чином формувалася колекція. Ну, за усі останні 2-2,5 десятиліття я об'їздив більше 40 країн світу. Був на всіх, майже на всіх континентах, окрім Антарктиди, але туди мені і не дуже цікаво їхати. Айсберги та пінгвіни тільки. 20 років я займався виставковою діяльністю. У мене була виставка екзотичних тварин. І тому понятне, звідкиля в мене інтерес до біологічних об'єктів. Я збирав і диких тварин привозив, і неживі об'єкти – метелики, жуки, мушлі. Тобто ви почали подорожувати саме тому, що вам хотілося збирати тварин, артефакти якісь природні, чи ні, як? В першу чергу, мене маніли дальні страни, да. Екзотичні країни, скажімо так. Ми для них теж екзотичні, вони для нас екзотичні. Ну, найбільш цікаві подорожі були Таїланд, Нова Гвінея. Нова Гвінея, до речі, я двічі їздив, привозив оттуда різні експонати. Африка. За останні 2 роки я був в 5 країнах Африки. Їздили ми в гості, скажімо так, до горних горил. Для мене, як фахівця, біолога, зоолога, це була, ну, мрія, можна сказати, майже з дитинства побувати у горних горіл. Ми їх бачили, як я вас отак от бачу, на рівні, на длині протягнутої руки. Ну і я повз масок не мог пройти просто так. Я порядка 20 африканських аутентичних масок привіз до своєї колекції. А яка була перша країна, до якої ви потрапили за кордоном? Перша екзотична? От взагалі. Ну, взагалі, перша подорож. То я був в Югославії, був у Польщі. Знаєте, як отой пресловутий залізний занавес був піднятий,
Так я поїхав. Поїхав то я тільки по Радянському Союзу, там був на Калимі, ну, так, теж цікавих для мене, як для біолога, географа, місцях. А перша екзотична країна – це був Єгипет. Ну, а потім вже більш серйозні такі подорожі – Таїланд, Індонезія, Нова Гвінея, острова Тихого океану. Небезпечні ситуації в подорожах якісь трапляються? Ну, буває, по-різному. Ну, ви розповідали історію колись про, про яйце. От розкажіть, цікава історія. Яйце Епіорніса. Колись на нашій планеті Земля, на острові Мадагаскар, жили великі страуси. Люди їх знищили. Десь 500 років тому останні погибли. Ці страуси, як всякі птахи, зносили великі яйця. Це було, до речі, саме крупне яйцо, коли-небудь знесено живою істотою на нашій планеті. Навіть динозаври, а вони ж плазуни, навіть динозаври, які важили там десятки тонн, зносили яйця менше, ніж це яйцо Епіорніса. Ну, яйця Епіорніса заборонені до вивезення з країни, навіть карна відповідальність є за такі злочини. Ну, колекціонери, вони ж все немножко сумасшедші, да. Вот. Ну, я пішов на цей крок. Ну, зараз у мене є це яйцо Епіорніса. Воно єдине на Україні. А його можна побачити в колекції? Так, да, воно зараз виставлено в художньому музеї разом з іншими експонатами. А ще цікава штука. Вам пропонували колись купити людську голову. Це правда? У Южній Америці, Південній Америці, в Еквадорі, в джунглях Амазонки живуть індіанці, які роблять такі собі сувеніри. Вони знімають з убієних врагів шкуру з голови і муміфіцирують її, там своя технологія. Вона вжимається до розмірів, ну, апельсина або великого яблука. І такі сувеніри вони носять на поясі, підкреслюючи свою доблесть. Зрозуміло, що це зараз переслідується законом, їм не дозволяють цього робити, але вони продовжують цим займатися. Мені пропонували придбати справжню таку голову, і як для всякого колекціонера, а ми люди трошки ненормальні, це дуже заманчива така перспектива. Ну, я відмовився. Ну, по-перше, за це можна в тюрму сісти. І, до речі, я коли вилітав з Еквадора, всі мої валізи перерили, що шукали, не знаю, може бути, наркотики. Тобто, ну, як говориться, Бог милував, мене пронесло. Да. Я не став зв'язуватися з цими головами вбитих ворогів. Ну, купив репліки. Да. І ось ці репліки, вони дуже схожі до справжніх, які я теж бачив у музеї там в Еквадорі. Ну, вони теж є на виставці, кому цікаво, можна подивитися. Давайте про виставку масок поговоримо. Ви казали, що близько 500 експонатів, масок, статуеток в цій виставці. Пам'ятаєте, коли започаткували саме цю колекцію, яка була перша маска? Пам'ятаю. У мене був приятель, який вирізав маску, яка йому подобалась. Це маска смерті з африканського племені Сонгве. Ну, він її взяв з книжки, да, і мені її подарував. Ну, такий досі незвичний подарунок. Угу. Ну, це от з цього почалося. І тоді ви вирішили, що будете збирати, чи вони якось... Ні, я нічого не вирішив. Просто я коли поїхав в інші країни і там, побачив ритуальні маски, карнавальні маски, там ще якісь. Ну, я одну, другу, третю, а потім трудно зупинитися. Ну, більшість тих масок, вони мають якесь ритуальне значення, мабуть. Безумовно. Ви людина взагалі забобонна? Вірите у... Ні в якому, ні в якому разі. Ні? Я до цих прекрасних хендмейдів, зроблених руками людськими, відношусь як до витворів мистецтва.
І коли ночі просипаєшся, на тебе дивляться різні маски, я, окрім задоволення, нічого не відчуваю. А що відвідувачі виставки, чи, можливо, ваші гості не відчувають якогось страху, невпевненості, коли на них дивляться маски? Це треба вони запитати. Не розповідають нічого? Оці запитання усі задають, як і ви. Ну, а взагалі є така маска, яку б ви в жодному разі не одягнули на себе? Та я їх і не одягаю, навіщо їх одягати? Розкажіть про найцінніший чи, можливо, там найулюбленіший екземпляр вашої колекції масок. Є велика медицинська маска, яку я придбав на Цейлоні. Вона дуже велика. Вона як маскарон висить на стіні, на стелю її вішають. Ця маска, чому вона медицинська? Сінгали, це народність, яка живе на острові Цейлон, Шрі-Ланка, вони свято вірять, що є маски, які лікують від хвороб. І у них свої канони, 18 масок, кожна відповідає за лікування від конкретного недугу. І у знахаря, який володіє цим мистецтвом лікування, в нього є всі ці 18 канонічних масок, і є одна велика, на якій відображені усі ці маски. Це можна порівняти як диплом в рамочці у кабінеті нотаріуса, чи юриста, чи медика. Розкажіть, от в українській традиції також багато свят, ритуалів, у яких використовуються маски, на Різдво, наприклад, там на Маланку. Чи є у вашій колекції українські маски? На жаль, нема. Я мрію з'їздити в Чернівецьку область, там в деяких селах, оцю от Маланку, коли празднують, це десь на Різдво, мабуть, так, да? Зимові свята. Да, зимові свята, пам'ятаю, на Різдво, мабуть. Це дуже цікаво, я би хотів придбати. Ну, не можна, об'ять не об'ятне. Я де тільки не був, але ж не всі народи роблять маски. І я був більш ніж в 40 країнах світу, а їх більше 200 на планеті. Є ще де побувати і звідкіля привезти сувеніри. Тобто найближчі плани якісь є вже, куди їхати далі? Буквально позавчора мені друзі подарували квіток на самоліт. Я не був в Португалії, а я великий цінувач португальського вина і порту. І ось поїду в Португалію. Винна колекція у вас також є? Винна колекція. Чи не затримується? Не затримується. Ну і наостанок є ще одне таке запитання. Подорожує багато хто. Але як от дайте пораду, як із туриста перетворитися на мандрівника? В чому різниця? Мандрівати можна із книжкою в руках або біля телевізора на дивані і любити мандри. Є багато цікавих передач. Орел і Решка, кстати, от вони дуже качественний продукт роблять. Мої поради, не такий вже я і видаючийся, щоб поради давати. Все по інтересам. От мене цікавлять тропіки. Я стараюсь в тропіки їхати. Мене цікавлять маски. Я йду на ринок, нахожу, придбаю. Завжди їздив в тропічні країни. І тільки ось 2 тижні тому, як повернувся з Ісландії. Це север, це суровий север, мало лісів, тундри, цвітущі. Був здивований. Є прелість, є своя прелість і в різних країнах, в різних ландшафтах. Я був в Австралії, дуже цікаво. Нова Гвінея. Туди не буду рекомендувати їхати, тому що там жесть, там сложно. Там, когда мы шли в поход, то в полиции брали разрешение о том, что мы осознаем ответственность, риск,
И мы не будем иметь претензий к полиции, к государству, если с нами что-то случится. Ну, а еще и для того, чтобы знать, мы маршрут указывали, в чем котелке нас искать. Там до сих пор едят людей, людожеры. Ну, я бачу, що ви людина, яка не боїться ризикувати. І, ну, мабуть, що треба слухатися свого серця і йти за ним. Ну, із розмови з вами я такий висновок зробив. Дякую вам. Дякую за запрошення. І давайте запросимо ще наших глядачів на вашу виставку. Це художній музей. Художній музей. Не всі, на жаль, знаю, де художній музей в нашому обласному центрі. Обласний художній музей, він знаходиться на зупинці транспорту «Торговий центр Україна». Якщо стати обличчям до цирку, от, то обов'язково його знайдете. То ви обов'язково знаєте. Зараз усі знають парк Єланського, погибший, знищений. Ну, от це окна музею дивляться на цей знищений парк. Дякую вам, дякую за цікаву розмову. Так, да, треба доповнити, що музей працює з 9 до 18, а вихідний – неділя і понеділок. І приблизно до 10, предварительно, до 10 вересня, до 10 сентября ці виставки мої будуть там експонуватися. Добро пожаловать! Дякую, шановні глядачі, дуже-дуже цікава експозиція на вас чекає, тому пропонуємо вам відвідати виставки «Магія масок» і «Дива природи» і побачити все це на власні очі. І дякуємо Валерію Кемінову за цікаву розмову. Ну, а для вас у нас є ще дещо цікаве. Продовжимо наші розповіді про подорожі з сюжетом про мандрівний фестиваль, який нещодавно запалив великий екран на фоні Дніпро ГЕСа. «Лампа.док» – фестиваль документального кіно «Просто неба» демонстрував, яким різноманітним може бути документальне кіно і показував найактуальніші стрічки. Побував там у якості інформаційного партнера і суспільний мовник Запоріжжя. Ну, а що ми там побачили, дивіться просто зараз. У Запоріжжі відбувся фестиваль документального кіно «Просто неба». На територію музею історії запорізького козацтва, що на острові Хортиця, на 3 дні завітав фестиваль «Лампа.док». Організатори фестивалю дивували глядачів добіркою якісних документальних фільмів, що відбирались протягом року по різних фестивалях України та за кордону. Цього року це 4-та едиція, 4-й випуск фестивалю. Одне з завдань фестивалю – показати, наскільки різноманітним може бути документальне кіно, і що не завжди, і що, власне, навіть коротким метром можна розповісти цілісну історію повноцінну. Тема фестивалю і ця підбірка – це спроба донести, що потрібно любити все. Любити свою роботу, любити своє життя, любити людей, які поруч. Любити навколишнє середовище, бо, власне, без любові неможливо, нічого неможливо без любові. Цього року в програмі фестивалю 10 документальних фільмів польського, французького та українського виробництва. А фішками фестивалю стали голосування в інтернеті за найкращі фільми та показ фільмів для підлітків «Лампа Тінс» на окремій локації. «Лампа Тінс» — це блог, створений для підлітків, бо хочемо ростити нову аудиторію, яка, власне, починаючи там 10-12 років, буде розуміти, що таке документальне хороше кіно. Фільми один розповідає, і, власне, він зроблений з фрагментів фільмів «Братів Люм'єр» з закадровим голосом, який розповідатиме про те, як і з чого починалося кіно. А другий фільм стосується теми екології. У перший день фестивалю запоріжанам презентували 3 документальних фільми: «Домашні ігри» режисерки Аліси Коваленко, «Замок» польського виробництва та фільм «Херсонщина на вулкані» спільного виробництва телеканалу «ЮА Культура» та знімальної групи ігрового фільму «Вулкан» Романа Бондарчука. Цю кінострічку творці знімали протягом 7 днів у містечку Борислав Херсонської області. На фестивалі «Лампа.док» відбулася фестивальна прем'єра цього 44-хвилинного фільму.
Герої цього фільму, якась їх частина, це фактично документальні герої, тобто це або ж мешканці Херсонської області, які зіграли в цьому фільмі, тобто не були професійними акторами, але ніби позичили свою фактуру ігровому фільму, або ж у героїв цього фільму був реальний прообраз теж з справжніх мешканців Херсонської області. І от після цього я зрозумів, що у цього фільму є ще один потужний герой, який не заявлений у титрах, але він присутній, і будь-хто, хто дивиться «Вулкан», про нього знає. Цей герой – це, власне, Херсонщина. Чи якщо взяти ширше, це регіон України. Це історія про те, що кожен регіон України має таке собі потаємне життя, і в цьому потаємному житті можна знайти свій, ну, абсолютний такий космос, причому замкнутий світ магічного реалізму, який будується трохи на залишках радянщини, трохи на закинутості регіону, трохи на якихось місцевих звичаях, на тому, що відбувається от саме там, де ми не бачимо. Для втілення життя героїв документальної стрічки творча команда використала жанр новел. У кожного героя цього фільму є свій маленький світ, з яким глядача знайомлять протягом всієї кінострічки. Місто Берислав – це місто, яке стало дуже об'єднуючим пунктом всіх наших героїв, і при тому об'єднані цим містом, об'єднані фільмом Романа Бондарчука, об'єднані нашою історією, всі вони мають про нього абсолютно різну думку. Тобто хтось його обожнює, вважає історичним, хтось його ненавидить і мріє з нього поїхати. Але, ну, власне, через Берислав в якійсь мірі ми намагалися показати образ Херсонщини, а якщо вже на те пішло, то через образ Херсонщини ми, власне, передали образ України в якійсь мірі. Раніше не була на подібному фестивалі. Я вважаю, що взагалі все, що соціально спрямоване, це в нашій країні повинно бути номер один. Це культурний розвиток, особлива така тематика, так, любов. Ну, в наш час сучасний, ну, невід'ємна частина. Дуже задоволені. Сама атмосфера чудова. Острів Хортиця, всі на вулиці, на свіжому повітрі. Ну, взагалі враження чудові. Після Запоріжжя вояж фестивалю продовжиться у Лисичанську, далі Кропивницький, Житомир, Умань, Варшава, Червоноград та Київ. І саме у столиці 14 вересня відбудеться показ закриття «Лампа ДОК-2019», під час якого покажуть фільми-переможці глядацького голосування. Ну що ж, маю надію, що нам вдалося надихнути вас на подорожі, тим більше, що залишився ще цілий літній місяць для цього. Ну, а програма «Рефрен» прощається з вами до наступного тижня. Па-па!